Вітаю вас до вашої уваги. Підсумковий випуск новин із головними подіями цього дня. У студії Олег Любишкін. А у випуску будемо говорити про наступне. У Житомирі усе частіше фіксують штам дельта серед хворих на ковід. Родинам загиблих бійців АТО черговий раз вручать ікони пам'яті. На стадіоні «Спартак-Арена» відзначили кращих спортсменів Житомира. Про це та інше далі більш детально. В Україні виявили 3332 нові випадки COVID-19. Також майже 1500 пацієнтів одужали, а 97 людей померли від ускладнень. До лікарень потрапили понад 700 людей з підозрою або підтвердженим діагнозом. За інформацією Житомирського обласного лабораторного центру, за минулу добу зареєстровано 58 нових підтверджених випадків. Людям, які повністю вакцинувалися проти коронавірусу, мають свіжий ПЛР-тест або ж нещодавно перехворіли на COVID-19, дозволили відвідувати заклади і масові заходи навіть у червоній зоні карантину. Відповідні зміни до карантинних правил уряд ухвалив 13 вересня, про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Зміни набирають чинності через 7 днів з моменту публікації. У Житомирі все частіше фіксують штам дельта серед хворих на ковід. Нерідко інфікуються і діти. У лабораторному центрі кажуть, що найбільша проблема – це невідомість, тобто як себе поводить новий штам та як часто інфікуватимуться вакциновані. У Житомирі спалах коронавірусу фіксують вже і серед школярів. Так, вже у 3 навчальних закладах на карантин закрили кілька класів. Декілька школах є, декілька класів є, вони відправлені на дистанційне навчання. Серед захворівших діти, але вони знаходяться на амбулаторному лікуванні. Це і перша гімназія, і перша школа, і 23-я гімназія. І все частіше серед інфікованих на коронавірус фіксують новий штам дельта. Два рази ви взяли по 25 захворілих, і всіх майже 50 підтвердили, що є дельта. Значить, ми можемо основному вже затвердити, що сьогодні в області повністю вже є вірус дельта, і всі хворі це хворіють дельта. Академія медичних наук України прогнозує спалах вже у кінці вересня або ж на початку жовтня. У лабораторному центрі запевняють, до боротьби із новим штамом готові. Обласний лабораторний центр готовий до спалаху. До 5-6 тисяч ми готові за добу виконати ПЛР. Керівник лабораторного центру каже, зараз головне завдання – своєчасне виявлення хворих та контактних осіб. Задля цього медична система працює без вихідних. До того ж, планують поновити роботу виїзних медичних бригад. Щоб хворі інфіковані на ковід не транспортом не добирались до амбулаторій, не контактували з великою кількістю людей, а відновити знову бригади, коли медичний працівник приїжджає додому, забирає мазків хворого, забирає мазків контактних, і тут же ці хворі менше інфікуються. Зазвичай вихідними фіксують нібито різке зниження захворюваності, а у будні цифра стрімко росте. Фахівці кажуть, це тому, що люди не звертаються до сімейних лікарів, або ж їх запізно обстежують. Ну, ми будемо рекомендувати, щоб сімейні лікарі організували обов'язкові забори матеріалів і в суботу, і в неділю, щоб у них працювала гаряча лінія і щоб ці бригади в ці дні працювали. Директор центру ПМСД каже, медики готові працювати і на вихідних. Ну, тобто сімейні лікарі і команди по бригадам ПЛР, забору матеріалу, то сформовані давним-давно і ми вже готові були заздалегідь. Аби швидше встановлювати діагноз, у Коростені та Новограді-Волинському планують додатково відкрити лабораторії. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал СК1. На Житомирщині найбільш вакциновано освітян у Бердичівському районі понад 74%, а пасе задніх у регіоні – Коростенський район. Там щеплення проти коронавірусу отримали всього 62% працівників навчальних закладів. Обласні державні адміністрації закликають вчителів вакцинуватися, аби уникнути дистанційного навчання. Рівень захворюваності на коронавірус зростає. Є ймовірність, що найближчим часом Житомирщина перейде до жовтої зони, яка передбачає посилення карантинних обмежень. В облдержадміністрації наголошують, кількість госпіталізацій щоденно збільшується. Так, за інформацією медичних закладів, їх кількість нині становить 150 осіб.
і тільки 4 з цих 150 осіб є вакцинованими. В області є ряд шкіл, де щеплення проти COVID-19 отримали усі працівники навчального закладу. Але у деяких районах рівень імунізації освітян не досяг необхідних 80%. Якщо заклад буде провакцинований менше, ніж на 80%, а ми перейдемо до жовтої зони, навчання буде припинено в закладах освіти. У Коростенському районі показник вакцинації становить 62%, у Новоград-Волинському та Житомирському – 70%, у Бердичівському – понад 74%. Найгіршим за показниками вакцинації є Коростенський район. В лідерах вакцинації – наступні громади. Волицька, Вишневецька, Вільшанська, Березівська, Корненська, Курненська, Андрушівська, Новогуйвинська, Тетерівська, Попільнянська, Люберська, Хорошівська, Черняхівська, Високівська і Новоборівська громади. Днями Кабінет міністрів ухвалив зміни до постанови про встановлення карантину, які передбачають нові обмеження. Зміни стосуються і ковід-сертифікатів. Відтепер вони матимуть два кольори – жовтий і зелений. Жовтий видаватимуть після щеплення першою дозою, а зелений сертифікат – після повної імунізації. Якщо в нас буде жовта зона, то можливе продовження роботи закладу буде відбуватися за умови 80% жовтих сертифікатів у працівників закладів освіти. Якщо, не дай Боже, в нас буде червона зона, тому нам потрібно буде 100% мати всім зелені сертифікати для того, щоб заклад продовжив навчання. У селі Новосілки Черняхівської громади на подвір'ї знайшли тіло 23-річного чоловіка без ознак життя. Під час огляду правоохоронці зафіксували на голові загиблого садна та забої. Відтак була призначена судово-медична експертиза причин смерті чоловіка. Її висновки засвідчили наявність травм від крововиливів, що і призвели до фатального наслідку. Правоохоронці встановили напередодні увечері у загиблого був конфлікт із 21-річним односельцем за місцем його проживання. Сутичка перейшла у бійку, у ході якої чоловік і отримав тілесні ушкодження. Потім опоненти розійшлися, а вже вранці наступного дня одного з них і знайшли мертвим у дворі власного будинку. Нині підозрюваний затриманий. Тривають слідчі дії. У лісі на півночі Житомирської області загорівся легковий автомобіль. Подія сталася на Овруччині. Автомобілем «Део Нексія» керував 41-річний чоловік. Також у салоні знаходилися двоє 38-річних пасажирів. За наявною інформацією, ймовірно, через неполадки у паливній системі легковика сталося загоряння у салоні. Водій та один з його пасажирів отримали опіки кінцівок і тулубу. Обох нині госпіталізовано. У селі Довжик Житомирського району сталося зіткнення автомобіля «Сітроен» із мопедом. Попередньо відомо, що водій автомобіля не надав перевагу у русі двоколіснику. У результаті ДТП 16-річний мопедист, житель обласного центру, отримав травми і був госпіталізований до Житомирської обласної дитячої лікарні. Стягнути аліменти із своєї половинки, яка не бере участі в утриманні дитини, можна і у шлюбі. Саме так зробила бердичівська матуся, яка через суд зобов'язала чоловіка щомісяця сплачувати на доньку 3000 гривень. З матеріалів справи стало відомо, що подружжя перебуває у зареєстрованому шлюбі із 17-го року. 2 роки тому в них народилася донька, витрати на утримання якої лягли лише на плечі матері. Тож на початку цього року жінка подала позов до суду, у якому просила стягнути із батька дитини аліменти у твердій грошовій сумі 3 тисячі гривень, починаючи із дня пред'явлення позову і до досягнення донькою повноліття. Так як відповідач не надав своїх заперечень проти позову і не повідомив про факти, які варто було б врахувати під час визначення розміру аліментів, суд вважав за необхідне задовільнити вимоги позивачки у повному обсязі. Бойовики упродовж минулої доби 12 разів порушували режим припинення вогню у зоні бойових дій на Донбасі. Унаслідок обстрілів один український військовий загинув. Про це повідомляє штаб операції Об'єднаних сил. Обстріли бойовиків зафіксували біля 8 населених пунктів. У штабі зазначили, що українські військові відкривали вогонь у відповідь. Щосуботи волонтери разом збираються в обласному центрі вертебрології для виготовлення барельєфів для родин загиблих. На створення одного йде цілий місяць. Таким чином вони намагаються вшанувати полеглих воїнів АТО та їхні родини. Посередині кожної ікони пам'яті є фото загиблого. Волонтери кажуть, це і є найважчий момент під час процесу виготовлення.
Цю кропітку роботу крок за кроком виконують житомирські волонтери. Разом вони виготовляють ікони пам'яті для родин, які втратили своїх рідних у зоні АТО. Проект «Ікона пам'яті загиблим за незалежність України», він з самого початку був як данина пам'яті батькам, яких діти загинули на російсько-українській війні. Та вже в процесі проєкт «Ікона пам'яті» переріс у реабілітацію як для самих бійців АТО, так і для родин загиблих воїнів. І поприходили навіть ті люди, які втратили своїх дітей, вони довго були на самоті, такі замкнені, тут вони відчули інше якесь життя, вони почали спілкуватися з людьми. Він – учасник АТО, вона – вдова загиблого бійця. Тут же у будиночку майстерні біля річки об'єднуються і серця. Тут люди знаходять себе і сили жити далі. В нас в майстерні вони познайомилися і одружилися через певний період, і в них народилася дитина. Так що у нас від народження, ну і далі по віку вже є старше. Загалом проєкту «Ікона пам'яті» у Житомирі вже 3 роки. В Житомирі вручили близько 40 барельєфів родинам загиблих. 6 на наступному тижні ми передаємо на Харків, тому що їх майстерня не працює, але вручення там відбудеться. Проєкт всеукраїнський, але діюча майстерня є лише у Житомирі. Тож незабаром наші волонтери виготовлятимуть барельєфи для родин загиблих з різних областей України. 3 майстерні по Україні, але працює одна в зв'язку з тим, що в одної нема коштів на працю, в інших нема людей, а діюча така повномасштабна, так скажемо, майстерня в місті Житомирі. Вже у цю суботу в будинку офіцерів об 11 ранку черговий раз вручать барельєфи матерям та рідним полеглих воїнів. Житомирян запрошують долучитися та підтримати родини. Напередодні заходу подивитися, як виготовляють ікони пам'яті, приїхав голова обласної ради. Ну це так, як то сказати, як слово підібрати, громко сказано чи як, що долучився. Це просто дівчата тут зробили все вже до мене, практично всю саму тяжку роботу. Це так символічно дали мені можливість долучитися до обов'язок кожного громадянина України, вклонитися мамі, родині загиблої і зробити все залежне від них, дякуючи їм, що ми сьогодні маємо і до якої мети ми взагалі як нація України, до чого ми йдемо. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1. На Житомирщині військовослужбовці окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України продовжують виконувати програму стрибків із парашутом. Десантування відбувається із транспортно-бойового вертольота Мі-8. Десантники виконують свій перший ознайомчий стрибок з висоти 800 метрів, а їхні більш досвідчені побратими із 600 метрів з зброєю та спорядженням. Осінь – сезон тихого полювання та лісових прогулянок. Гриби до смаку багатьом. Деякі їх купують, а інші, навпаки, полюбляють збирати самі. Збір грибів здається дуже простим заняттям, однак і в ньому є свої тонкощі. Тож, які гриби можна куштувати, де збирати і скільки вони коштують на базарі, дізнавалася Марина Ткачук. Білі, красноголовці, польські і опенькі. Осінній грибний сезон багатий різнобарв'ям, однак його плоди не такі вже й дешеві. Скільки коштують гриби та чи купують їх житомиряни? Ходімо дізнаватися. На ринку закупку білих грибів потрібно віддати в середньому 50-70 гривень. За 5-літрове відро від 100 і вище. Продають вже й перші опеньки. Ціна 100-200 гривень в залежності від кількості грибів. Також є підосичники і навіть гриби-дощовики. Таке відеречко по 50 рублів, отаке 100, отаке 120. Така ціна. А це що за гриб? А це гриб-дождівік. 20 гривень всього на всього, росте під яблунею. Але чи беруть люди грибочки? Ну, так, як є гроші, то беруть. Треба трошки постояти, щоб продати. Гриби збираємо в Слобідці, у Буймирі. От. Скільки коштує? Ну, в даний час ми їх по 50 гривень кучка, люба, на вибір. Чи купують люди? Купують люди. Справочку беру, за місце плачу, як положено, як той казав. Гриби чисті. Ми вважаємо, що Слобідка найчистіший ліс, бо там і дорога далеко, і є гриби. Дощу нема, гриби є. У лісі гриби можна зібрати абсолютно безкоштовно. Однак є правила. Перед початком збору важливо навчитися відрізняти, які гриби неїстівні та навіть смертельно небезпечні для людини, а які можна спокійно споживати. В першу чергу збираємо білі гриби, лисички, опеньки, якщо знаємо і можемо їх відрізняти.
відрізнити. Є лисичка справжня, є не справжня. Справжня лисичка росте в кучі, при кучі, а не справжня трошки розкидана. І справжню лисичку, якщо розломити, вона приємно пахне абрикосом або ще чимось. Лісівники радять зараз збирати гриби у посадках, дубових або ж мішаних лісах. Машини вздовж доріг і люди, які прочісують ліс з кошиками та відрами, аби вполювати найкращих білих грибів. Потім з гордістю їх фотографують та скидають фото у соцмережі. По-тихому. Кошик щастя. Вдале тихе полювання. Озброївшись азартом та правилами збору грибів, ми теж вирішили піти до лісу. Незважаючи на будній день, грибників у лісі багато. Які ми знаємо, то такі беремо, які не знаємо, такі не беремо. Що сьогодні зібрали? Я вже бачу у вас майже відро. І польські є, і пару білих є. Мало. А які? І сироїшки, і ці польові. Які гриби зазвичай берете? Польські. Білі. Да. Ні, ну, якщо ну, біли встретяться і схватять за ноги, то ми його візьмемо, звісно. Ну, такі в основному білі. В основному польські. Скільки вже сьогодні зібрали? Ну, і немного зовсім. Ну, там є у нас ще оп'ята. В машині оп'ята просто ще є. Поки що нам трапляються лише польські гриби, однак ми все ж таки в пошуках білих. Царя грибів слід шукати під такими деревами, як ялина, сосна, дуб чи береза, а також у місцях, які заросли мохом чи лишайником. Нарешті ми його знайшли. Наш перший білий гриб. Ай, заховався. Є. Як пахне. Треба шукати другого. Кажуть, білі гриби ростуть у парі. Грибне роздолля триватиме до жовтня-листопада, залежно від погоди. Гриби ростуть швидко, а тому і збирати їх слід також швидко. Година часу, і на пательню грибів нам точно вистачить. Однак ліс – це не тільки про них. Ліс – це справжній відпочинок для душі. Марина Ткачук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Вовручі встановлюють пам'ятник картоплі до щорічного свята пані Картопелька, що відбувається у День міста 19 вересня. Створює мистецькі шедеври викладач Овруцької дитячої художньої школи Юрій Кравчук. Перший заступник мера Овруча Володимир Гришковець повідомив, що скульптуру картоплі ще розмалюють жовтим кольором і додадуть намисто та хустку. Пам'ятник хочуть зробити максимально схожим на прототип фестивалю «Поліська пані Картопелька». На стадіоні «Спартак-Арена» сьогодні відзначили кращих спортсменів Житомира. Цього року місто отримало понад 200 заявок для нагородження від спортивних федерацій та шкіл. Серед них обрали понад 100 найуспішніших, які отримують стипендію міського голови. Уже традиційно до Дня фізичної культури та спорту України на стадіоні «Спартак-Арена» нагородили 110 кращих спортсменів Житомира. Для нагородження обрали олімпійські та неолімпійські види спорту, а також спорт для людей з інвалідністю. Сума стипендій коливається від 2 до 5 тисяч гривень. Сьогодні це 110 стипендіатів, які отримують одноразову виплату, одноразову стипендію міського голови до цього свята. Крім грошового еквіваленту, спортсмени отримали цінні подарунки – дипломи, символічні статуетки та квіти. Відзначила міська влада і тренерів. Дякуємо управлінню, ми відзначимо тренерів. Тренери отримують книги. Ольга впродовж 4 років професійно займається стрільбою з лука. Заслужену нагороду отримала за перше місце на чемпіонаті України серед юніорів, який проходив у Львові. Розповідає, уже вдруге отримує стипендію міського голови. Емоції неймовірні. У 19-му році я отримала стипендію за третє місце на чемпіонаті України серед дорослих. Тоді отримала 2000. Зараз 5000. Денис уже 10 років займається сучасним п'ятиборством. Сам хлопець каже, нагороду отримав за відповідальне ставлення до тренувань, демонстрацію найвищих досягнень і результатів на різноманітних чемпіонатах області та України. Отримана нагорода мотивує Дениса впевнено рухатися вперед. Я дуже рад, звісно, що отримати таку нагороду. Це хороші емоції, тебе це мотивує більше тренуватися, показувати нові результати, досягати нових вершин і ставити гарні цілі в житті, так і в спорті. Інна Жур, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Шановні колеги, я хотіла би поговорити про сучасний геноцид, який свідомо робиться відносно української нації. І можу сказати, що так воно якось вскользь проходить по всім політичним коридорам. А насправді на цю осінь ви знаєте, що планується і що відбувається. Ну, по-перше, якщо ви не обізнані, я вам скажу, що в минулому році
тарифи формувалися таким чином, що газ для теплокомуненерго коштував 5 гривень. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я і сили і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі.